Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. 12:20 на студійних годинниках. Телерадіопрограма «Між нами» стартує на Українському радіо Запоріжжя, а також на Суспільному Запоріжжя. Вітаємо вас, друзі, в студії Юлія Сафронова та Поліна Сніжина. Долучайтеся до нашої програми, і це можна зробити за допомогою сайту, також zp.suspilne.media. Почнемо з сумної новини. 3 лютого, тобто вчора, о 23:25 у Запоріжжі по бульвару Гвардійському на території НКП обласна інфекційна клінічна лікарня Запорізької облради на першому поверсі п'ятиповерхової будівлі лікувального корпусу виникла пожежа. Внаслідок цього загинули 4 особи, двоє постраждали. Триває розслідування причин трагедії. Завтра в Запорізькій області день жалоби, друзі. Тож, якщо маєте можливість, допоможіть рідним, підтримайте їх. Ну і, звісно, відмініть, будь ласка, всі розважальні заходи, які ви планували на завтра. І сьогодні у телерадіопроєкті «Між нами» будемо говорити про те, як навчитися жити з втратами, як навчитися жити з новим будь-яким діагнозом, як зважитись на обстеження, коли говорити про це з рідними, особливо з дітьми, та чи змінювати кардинально життя. З нами в студії сьогодні Леся Залановська, кандидат психологічних наук, психотерапевтка. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Пані Лесю, ось чому більшість з нас боїться почути діагноз, причому не лише страшний, але й будь-який взагалі? Ну, любой діагноз, он звучит как приговор. Вот он, да? И важно вот этот момент объяснить, что любой діагноз, он может лечиться. И, как правило, когда мы сталкиваемся с тем или иным заболеванием, ну или предполагаем, да, что будет обнаружено то или иное заболевание, у нас возникает чувство страха, ну вот этой неопределенности, страха смерти, что это заболевание приведет к смерти. И, естественно, конечно же, тогда наша психика работает таким образом, что мы сопротивляемся, мы не хотим с этим встречаться. Тоді ж, як зважитись піти, наприклад, на обстеження, щоб дізнатися? Здесь важно понимать, что когда одолевает чувство страха, ну, конечно же, оно уже перекрывать здравый смысл. Но если говорить там больше про здравый смысл, то чем раньше мы диагностируем то или иное заболевание, в том числе рак, тем больше шансы того, что это заболевание поддается лечению. И, конечно же, тогда мы говорим о профилактической работе, о том, что нужно доносить населению, о том, что важно проверяться там, каждые полгода со своим семейным врачом, да, и что это является нормой. Это не для того, чтобы у меня обнаружили диагноз, это для того, чтобы я понимал, что со мной все хорошо. Хорошо. Власне, як не почати вишукувати у себе нові і нові, або у своїх близьких нові і нові хвороби? У мене, наприклад, бабушка, коли була живою, вона виписувала медичний журнал, і у неї що з кожним виходом щодня з'являлися все нові симптоми інших і інших недуг. Да, і я, якщо говорити там, ну, об этом примірі, то, як правило, це характерно для людей старшого возраста, які приближаються к возрасту, ну, смерті, понимаєш, что, ну, это неизбежно. Так или иначе, мы в определенном возрасте про это задумываемся. Когда возникает вот этот страх смерти, мы начинаем так или иначе искать, а вдруг у меня, а вдруг это уже приближается. Это характерно уже скорее для взрослого, ну, там, населения. Якщо, наприклад, молода людина, але просто у неї панічні атаки теж бувають. Нужно смотреть, что тогда стоит за, ну, этой симптоматикой, что происходило в жизни этого человека. Ну, тогда есть, я думаю, что индивидуальные причины, и про это нужно тогда уже непосредственно разбираться с этим человеком лично. А що ось робити в тому випадку? Я думаю, що більшість з нас роблять це. Коли, наприклад, з'являються якісь симптоми, ми не йдемо до лікаря в першу чергу, ми шукаємо відповіді в інтернеті. Після того, коли ми читаємо дуже багато купу інформації, у нас з'являється дійсно і паніка, і страх, що все це в нас є. От що робити тут з психікою своєю? Це не такий процес, коли ми узнаємо то или иное, у нас есть неизвестность. Ну, вот это чувство неопределенности. Это чувство неопределенности нас и толкает узнать о том, что, какие симптомы этого заболевания или как оно развивается. Конечно же, самый быстрый, самый легкий доступ – это зайти в интернет и прочитать, да, что же меня ждет в ближайшем будущем. Тогда вроде бы как будто снижается вот это чувство тревоги. Но информация, как правило, в интернете, она, ну,
загальна, да, общая информация, она не дает конкретной информации по данному человеку, по конкретному его заболеванию, по специфике и так далее. И тогда происходит вот этот обратный процесс, то, что я, с одной стороны, я удовлетворил свою потребность в неизвестности, как будто я стал больше понимать, но то, что я узнал, меня еще больше пугает. Я все-таки рекомендую останавливать себя, прям вот брать и себя останавливать и все-таки разговаривать со своим врачом, что со мной происходит, да, а не лезть в интернет и искать там ответы. Це стосується будь-якої тематики, навіть найлегшої, чи в принципі лише якщо ми шукаємо про якісь недуги, що можуть викликати невиліковні стадії або навіть призвести до смерті? Угу. Ну, якщо ми ищемо якусь інформацію, нам потрібно узнати новини, то, як правило, ну, ми к этому относимся більш спокійно. Тобто ми прочли, нас може щось впечатлити, нас може щось напугати, як сьогоднішні события, да? Нас може це ми испытывать, можемо грусть, печаль, сожаління, що так произошло. Да? Но при этом такой, ну, паники нет. Но если я понимаю, что это про меня, и это мой диагноз, который мне поставили, я еще не очень понимаю, что это за диагноз, это какое-то неизвестное мне слово, да, и я бегу, читаю туда, это тогда пугает. Ще є така версія, як сарафанне, скажімо так, радіо, коли друзі, знайомі, подружки кажуть, ось у мене теж таке було, скористайся. Як не піддатися впливу і розуміти, що у кожного свій прояв, своя течія хвороби, свій перебіг хвороби, і, власне, що і лікування кожна людина потребує різного? Да, я с вами полностью согласна, что наши близкие, знакомые, родственники очень хотят помочь, ведь они тоже за нас переживают и тоже за нас пугаются, да, и, естественно, их страх, их опасения толкает их давать нам советы, и порой эти советы, ну, ненужные, да, им кажется, что это с благим намерением. Я все-таки советую то, о чем вы говорите, придерживаться той точки зрения, что мы все индивидуальны, мы все с вами разные, и каждому требуется индивидуальный подход. Поэтому с благодарностью принимать заботу, но советы все-таки относительно лечения решать со своим врачом. Але так можна і посваритися. Наприклад, от постійно хтось радить, як відповісти так, щоб начебто і ти вислухав, але все-таки зробив по-своєму. Я тогда советую так говорить, что я вижу, что ты за меня переживаешь, ну или обо мне переживаешь. Я замечаю, что ты мне сейчас даешь много советов, мне это приятно. Но я эти советы, которые ты сказал, я обговорю со своим врачом. Як тоді зрозуміти, що це вже якась межа і потрібно шукати допомогу у психолога? Угу. Такий вопрос, як зрозуміти, як межа. Кожна людина розуміє, понимает это по-своему. Ну, иногда, когда человек понимает, что он слишком агрессивен, наступает вот эта агрессия и раздражение. Для некоторых это становится точкой отправления обратиться к психологу. Для некоторых точкой отправления, когда они впадают в состояние депрессии и понимают, что жизнь потеряла смысл, что все сводится только вокруг болезни, да, и что человек с этим не справляется. У него есть навязчивые мысли относительно, что это все нужно закончить, так легче будет и так далее. Поэтому эта точка, она для каждого, ну, там, своя точка. Я же рекомендую все-таки не там цуратися, гарне слово українською, да, и обращаться за психологической поддержкой, когда вы ждете результатов диагноза, результатов, да, анализов, когда вы столкнулись с тем, что вам поставили диагноз, когда вам назначили лечение. Тобто перед тим, як йти, власне, до лікаря, до психолога звертатись не обов'язково. Понимаете, для некоторых и это тоже является поддержкой. Но если это важно человеку, другой вопрос, что мы привыкли там к врачу обратиться, но психологу как будто, ну, я лучше с подружкой там переговорю. Если подружка или близкий там супруг, друг, кто угодно, является этим доверительным лицом, с которым можно обсудить, близко обсудить все, что тревожит, то да. Если же, ну, в окружении нету, то тогда лучше. Від Ігоря є коментар. Зараз
можна побачити чимало тренінгів з особистісного росту. Здебільшого зводиться все до простого: бери і роби. Але як зробити, як наважитись, власне, і від нас таке саме питання: як наважитись зробити перший крок і піти до лікаря, все ж обстежуватись? Бо часто густо ми відносимося халатно доволі таки до свого здоров'я, не дотримуємося принципів два рази на рік ходити на обстеження тощо. Тут важно понимать, что ваша жизнь, это является, вы ответственны за вашу жизнь. Никто другой не ответственен. Ну, никто за вас не решит. Я точно не скажу вам, как вам пойти и сделать, там, пройти те или иные обследования. Тут нужно принимать, что я взрослый человек, и я ответственен за свою жизнь. И если я отвечаю за свою жизнь, то я отвечаю за свое здоровье. И мне не безразлично, там, что со мной происходит. Тогда я это делаю как чистку зубов, да, там, каждое утро мы же чистим, ну, как навык, то почему там следить за своим состоянием здоровья, это не, ну, не становится нашим навыком. Поэтому я рекомендую задать себе вопрос, а вообще, как я отношусь к себе. Панілося, а як тоді, ну, добре, ми дорослі люди, можливо, ми там впораємося самі зі своїми психологічними проблемами, перешагнемо, можливо, подружка там або товариш схопить за руку, відведе, або близька людина. А як дитину відвести, якщо категорично проти? Іти, наприклад, до стоматолога, або елементарно піти зробити теж манту? Понимаете, между чем и чем мы тогда выбираем? Ну, между комфортом ребенка или между его здоровьем и безопасностью? Но если я выбираю между комфортом и для того, чтобы, ну, моему ребенку было удобно и он не раскапризничался, но если моему ребенку нужно сделать укол, и это необходимо, чтобы снизить температуру, я причиняю ей боль. Ну, вот я вчера делала ребенку самостоятельно укол. И я понимаю, что я, ну, вынуждена ей причинить боль. Но я выбираю между тем, что это безпечно для її здоров'я буде. Ну, дитині тут треба пояснювати, що це безпечно надалі. Це просто трішечки болю, але так потім. Тобто, звісно ж, ребенку потрібно проговорювати, що ви збираєтесь робити і для чого це потрібно робити. Тому що зараз у тебе там висока температура, для того, щоб її знизити, це опасно тим, що будуть судороги, що у тебе будуть боліти ручки, ножки, у тебе буде озноб сильний, зараз болить там живот, да. І нам необхідно зробити цей укол. Тобто все потрібно пояснювати, але конечно лагідно і не тиснути, конечно, на людину, конечно, тому що можна отримати іншу відповідь. Скажіть, ми почали з того, що в принципі втрати. Діагноз, який може призвести, наприклад, до того, що хвороба буде невиліковна, або людина навіть поступово згасне, це прийняти непросто. Як до цього підготуватися? Ну, що може бути такий діагноз? Чи потрібно взагалі над цим замислюватися і йти, коли до лікаря, перед тим, як йдеш? Такой сложный вопрос. Нужно ли там думать о том, что я могу там заболеть? Да, некоторые скажут, ну зачем притягивать там негативные мысли. С другой стороны, если идти для того, чтобы найти у себя диагноз, то да. Если идти для того, чтобы проверить и в случае, если что-то не так, сделать вовремя нужную поддержку, да, медицинскую, то тогда это, ну, другой аспект мы говорим. Нужно ли себя как-то готовить определенным образом? Конечно, нужно, да. Другой вопрос, что не всегда это у нас получается, потому что, опять же, повторюсь, чувство страха, оно нас одолевает, и тогда нам сложнее, ну, там, адекватно смотреть на ситуацию, адекватно воспринимать ее. И хорошо, когда есть кто-то рядом, кто может сопроводить. Якщо, наприклад, ну, знаю по собі, я кілька років тому здавала на онкомаркери. Очікувати результати – це взагалі можна з'їхати з глузду просто. Да, як не накоїти дурниці, як пережити цей момент? Ну, тобто мене, наприклад, підтримували друзі, один друг, якому я дійсно довіряла на той момент. Чи потрібно було більшій кількості людей розповісти, аби легше пережити цей етап? Ну, взагалі, що порадити? Що робити? Опять же, це, ну, індивідуально. Ну, очень хорошо, що у вас був цей чоловік, ну, з яким ви були близькі. Если это один человек, то это замечательно. Если это два человека, ну, здорово, что есть эти два человека. Там, как это преодолеть? Это сложно. Ну, вот этот процесс неизвестности, понимать, что ты ничего не можешь изменить, ты можешь только ожидать. Принятие того, такое, знаете, философское, ну, принять того, что я в этом мире ничего не контролирую. Ну, я не могу уже ничего контролировать.
Я не могу контролировать, какие результаты я получу. Я не могу контролировать, что со мной дальше будет происходить. Ну, вот это состояние неопределенности. Важно заботой в этот период как можно больше заботиться о себе. Ну, там, если для вас является забота о себе встретиться с друзьями, хорошо. Если для вас является забота о себе уединиться в комнате, пусть это будет так. То есть должно быть такая максимальная, с максимальной любовью подойти к себе в этот период. А якщо себе навантажувати, скажімо, роботою, фізичними вправами? Угу. Такой способ, ну, отвлечься, способ переключить. Знаете, тут, когда мы говорим о... Ведь человек себя чувствует человеком, в том числе, когда он что-то делает. Когда не только он получает, да, но и когда он что-то отдает и что-то делает. Если для вас работа является таким спасательным там, кругом или там, спортзал, и вы понимаете, что это ваш ресурс, то пользуйтесь этим ресурсом. Почему нет? А ось коли людина вже дізналася про свій діагноз, і це вже точно, які психологічні стадії вона в цей період переживає, mm-hmm. і що з собою робити взагалі? То, что описано в литературе, и то, что происходит, ну, там, на практике, с чем я сталкиваюсь, человек проходит несколько стадий. Первая – это стадия шока, ну, когда человек, ну, этого не может, там, да, шок. Она, как правило, длится очень короткое время, от, там, может быть, минуты до, там, 10 минут, да, максимум занимать времени, когда вас, ну, вот это... окатили горячей водой или там холодной, да, или там почва из-под ног уходит в буквальном смысле слова. А потом стадия наступает отрицание. Нет, этого не может произойти. Ну, это не со мной, это ошибка, может быть. И она плавно перетекает в стадию торгов. Ну, то есть я начинаю торговаться, вроде бы как торговаться с миром, торговаться с врачом, что давайте сдадим анализы, наверное, какая-то ошибка, может, что-то перепутали, да. И всевозможные вот эти внутренние торги. Наступает также стадия агрессии, когда я начинаю злиться, почему это произошло со мной. Я могу злиться на себя, я могу злиться на этот мир, что он такой жестокий, или я могу злиться, там, я не знаю, на город Запорожье, который со своей экологической ситуацией, да, оставляет желать лучшего. На что угодно я могу злиться. И потом наступает стадия депрессии. Она достаточно длительная стадия, такая провальная. Человек как будто спускается в яму. Это и выглядит вот таким образом, когда человек потихонечку спускается. Эта стадия, ну, наиболее сложна для проживания. И дальше наступает, после стадии депрессии, наступает стадия принятия. То есть то, что со мной произошло, я это принимаю. Я адаптируюсь к этому и научаюсь с этим жить. Своїм близьким потрібно про це говорити? Про ці стадії? Ну, взагалі про діагноз і про те, в якій ти стадії оговорювати свій стан. Я вважаю, що да. Тому що, коли близькі все одно ж замічають, що з нами щось відбувається не так. І якщо вони це замічають, але при цьому нету діалогу, что это происходит, нету проясненности. Опять же, рождается вот это чувство неизвестности. А чувство неизвестности и неопределенности мы пытаемся чем-то заполнить. И мы тогда начинаем фантазировать. Ну и начинаем заполнять, как говорится, пустые места. А то, чем мы заполним, ну здесь уже... Ну, результаты могут быть разные. Да. И тогда и нету диалога между людьми, и рождается вот эта пустота. Как будто прірва, да, між ними. Кожен живе в своїх, ну, там, фантазіях. І, в принципі, так можна втратити людину не фізично, а морально. Да. Да. Саме про діалог і про дітей. Чи варто говорити з дітьми на тему захворювань, які можуть мати невиліковні стадії, коли та як це треба робити, нам в коментарі розповіла дитяча і підліткова психологиня, засновниця Центру дитячої психології Луїза Цвіткова. Коли ми говоримо одночасно про важкі хвороби і дітей, неважливо, з ким вони стались, то, звісно, це непроста тема. І тут найкраща стратегія, я вважаю, чесність. Чесність по відношенню до дитини. Якщо у когось із батьків сталася така хвороба, ну, наприклад, онкологічне якесь захворювання, то треба говорити правду. Як вона називається, що це таке, звідки вона взялась, давати...
інформацію згідно віку дитини. Звісно, що в 3 роки це більш менше інформації, в шкільному віці вже більш обширно, а вже в підлітковому віці можна розгорнуто пояснювати, що до чого. Треба обов'язково пояснювати, звідки вона береться, що вона не передається, що в цьому невинна дитина, бо психіка дитини влаштована так, що вони вважають, що все, що не відбувається навколо них, це через них. І тому вони можуть подумати, що це через нього захворів там батько, або захворіла мати, або ще хтось. Тому треба пояснювати все до таких доступних моментів для дитини. Якщо ми кажемо, наприклад, про те, що дитина захворіла, по-перше, батькам треба подолати власний страх і пройти всі 5 стадій прийняття того, що вже трапилось. Не приховувати правди, говорити назву діагнозу обов'язково, тому що дитина вже, мабуть, чула або могла чути про це. У хворобі важливо повідомляти самостійно, щоб це був не якась там санітарка в лікарні або лікар, бо ви найкраща, найрідніша людина, і це сприймається не так. Відповідати на питання, якщо дитина задає, і, звісно, підтримувати. Да, я з тобою, ми разом справимось. Боятись – це нормально. Давай боятись разом. Ось ці такі підтримуючі фрази, які можна надавати дитині, вони будуть якось об'єднувати і давати стимул продовжувати далі. Луїза Цвіткова, дитяча і підліткова психологиня, засновниця Центру дитячої психології, розповідала нам про те, чи варто говорити з дітьми на тему захворювань. Пані Лесю, щось додасте до коментаря колеги? І якщо дійсно, якщо цю тему з дитиною замовчувати, що буде в тому випадку? І чи зможе дитина додумувати щось? Звісно. То же саме відбувається і з дитином, то, що і з взрослими. Я дуже солідарна з моєю колегою. Дитина має знати о тому, що з ним відбувається, в той мірі, в якій він готовий сприйняти це. І дитина має знать, что у него есть возможность это обсудить с близким, с человеком. То есть, если сейчас для него достаточно там эта информация, то через время у него может появиться еще вопросы. И что взрослый будет доступен для того, чтобы ответить ему на эти вопросы. Якщо, наприклад, дорослий сам не знає, чи потрібно йти до сторонньої людини в пошуках відповідей, квалифицированных ответов на питания. Да. Часто родители могут обращаться к психологу и обращаются в том числе, как сообщить это ребенку, какие найти нужные слова, как мне вообще про это говорить с ребенком, что я чувствую и как я вообще со своими чувствами живу, конечно. До речі, у нас є ще коментар від Олесі. Часто почувши погані новини про чиєсь здоров'я чи смерть, люди не знають, як себе поводити і просто кажуть «тримайся». Як реагувати на такі ситуації? Тримайся, поддерживающая, да, фраза. Важно понимать, что не только держись, что ты там, это держись, это значит, ты там справишься, ты держись. А держись, и я рядом. Но я бы добавляла еще про то, что ты можешь ко мне обратиться. Чи потрібно пропонувати грошову допомогу? Почему нет? А якщо людина категорично проти, потрібно наполягати чи своєю допомогою, грошовою, моральною, присутністю? Знаєте, якщо ми говоримо о заболіванні рака, то те, що я сталкиваюсь в своїй практиці, ведь часто це дуже дорогостоюче заболівання, несмотря на те, що є лечення, да? Несмотря на те, що є державні програми, государственні. І приходиться людям збирати гроші буквально з міру по нитці. Да? Поэтому человек, конечно, это, там, по его самолюбию и по его, что я не способен там самостоятельно, да, сейчас. Но ведь можно это делать не насильно и не демонстративно. А скажіть тоді, якщо, наприклад, люди знають уже, і родина знає, і людина знає, чи потрібно готуватися до найгіршого? Про это нужно говорить. Умалчивать эту тему тоже нельзя. Как будто мы избегаем, да, мы этого боимся, но мы про это не говорим, что, может быть и летальный. И мы же еще забываем о таком аспекте, что рак иногда влечет за собой утрату целостности. Когда человек теряет волосы, когда человек теряет определенные части своего тела. И это тоже очень болезненный момент, что я уже не такой, как был раньше. И вот этот аспект, это тоже отдельная тема там прям для разговора о том, как проживать эти Пані состояния. Лесю, а чи можна взагалі з точки зору психології, з точки зору моральності навчитися, привчити себе до думки, що може статися найгірше?
с какой целью там себя приучать? Важно не бежать вперед и жить будущим, ну, что будет завтра. Важно понимать, кто я есть сейчас и как я свою жизнь живу сейчас, и что я могу сделать на сейчас. И вот когда мы говорим о больных, термально больных, мы понимаем, что нам важно сосредотачивать здесь и сейчас ты есть, и здесь и сейчас ты такой, ну, и ты жив. На здесь і сейчас. Завтра буде другий день. Тобто, в принципі, одним словом, можна навчитися з цим жити, головне знати, де шукати підтримку. Так. Тож сьогодні з кандидаткою психологічних наук, психотерапевткою Олесією Залановською говорили про те, як навчитися жити в нових реаліях, якщо в людини або у когось з її оточення почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Друзі, нагадаємо, завтра в Запорізькій області день жалоби, відмінені всі культурно-розважальні події, тож зважте на це. Ну і все-таки допоможіть тим, хто постраждав у пожежі в інфекційній лікарні Запорізької області. У рамках програми «Між нами» з вами були Юлія Софронова та Поліна Сніжина. Бажаємо вам дня чудового і залишайтеся у нашій компанії. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».